У домі печалі попрощалися із військовим Віктором Богданом. Чоловік загинув на фронті за 9 днів до свого 43-го дня народження. Віктор Богдан був стрільцем-снайпером. Боєць загинув 5 грудня поблизу Богданівки на Донеччині. До повномасштабного вторгнення Віктор Богдан працював на Каховській гідроелектростанції. Він вивіз сім'ю з окупації до Тернополя, а сам у липні минулого року пішов захищати батьківщину на передовій, розповів побратим загиблого Сергій Чуприна. Віктор – то мій найкращий друг. Він був добрий, веселий, завжди приходив на допомогу, багато чого мене навчив на цій війні. У загиблого бійця залишилася дружина та донька, розповіла його знайома Надія Тичинська. Приміть цих прапорів самої держави, які були сьогодні. Дитину він просто обожнював свою дочку, жінкою, приємності всякі робив, сюрпризи зробити, зустрічав з ним, з паличкою, з костилем приходив. Відповідальний був. Поховали Віктора Богдана на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.